А. Обсещиковно. Б. Братуха! Ц. Ч. Чук тобі. Д. Долбоёбас. Долбоёбас. Р. Е. Ф. Сфідофілас. Г. Country, country, га-га-га, того ночі рагана. Г. How do you do? І трумпой. Інкаратаю субіня, блядь. І ілгой. Йот. Єбать! К. Чау, курва! Л. І присмовки її Лоріель. М. Маєш стойвейки вістам? Н. Якась нарочна. О. О, курва! П. Про що